Ольга і її історія самоприйняття. Ольга завжди знала, що її зовнішність привертає увагу. Ще в підлітковому віці вона стикалася з жартами і поглядами, які змушували її червоніти. Її тіло стало об'єктом обговорень не лише серед хлопців, але й серед дівчат, які часто заздрили або засуджували. Це наклало глибокий відбиток на її характер. Вона звикла носити стриманий одяг, аби приховати те, що, на її думку, викликає зайву увагу. Відчуття сорому за свою природну красу залишалося з нею навіть у дорослому житті. Вона відчувала, ніби її зовнішність затьмарює її справжню сутність. Вона сиділа на лавці біля свого будинку. Її сусідка, молода й сором'язлива Аня, підсіла поруч, нервово пригладжуючи волосся. Вони часто розмовляли, але сьогодні Ольга відчула, що дівчина шукає не просто компанії, їй потрібна підтримка. «Щось трапилось, Аню?» – м'яко запитала Ольга. Аня ніяково усміхнулася. «Не знаю, чи це важливо. Просто я інколи так соромлюся свого тіла. Особливо грудей. Вони великі, і здається, що всі тільки на це й дивляться». Ольга розуміюче кивнула. «О, це знайоме відчуття», – сказала вона. «Я теж через це пройшла». «Ви? Але ви виглядаєте так впевнено». Ольга усміхнулася. «Це тепер, а тоді я почувалася схожою на тебе. Хочеш, розкажу одну історію?» Аня зацікавлено кивнула. Це було багато років тому, коли Ользі було трохи за 20. Вона працювала в маленькому містечку бібліотекарем. Її улюбленою частиною дня був ранок, коли ще нікого не було в читальному залі. Вона могла сидіти між полиць, вдихати запах старих книг і мріяти про кохання. Одного дня в бібліотеку прийшов новий відвідувач. Високий, із теплими карими очима, він уважно оглядав полиці. Його звали Андрій, і він одразу звернув увагу на Ольгу. «Вибачте», – звернувся він до неї, – «не могли б ви допомогти знайти одну книгу?» Він так дивився їй в очі, що вона одразу відчула легкий трепет у грудях. Вони розговорилися, і Андрій почав приходити майже щодня. Він довго затримувався, то про книги розповідав, то питав про Ольгу. Одного разу, під час їхньої розмови, він обережно сказав: «У вас дуже гарна постава і вибачте за сміливість, але я не міг не помітити, які у вас прекрасні форми». Ольга застигла, не знаючи, що відповісти. Їй завжди здавалося, що її груди занадто помітні, ніби нею милуються лише через них. «Ви не ображайтесь, будь ласка», – додав Андрій, «але ваша природна краса – це те, що робить вас унікальною». Ці слова зачепили щось глибоко всередині Ольги. Вона почала дивитися на себе інакше. Якось увечері Андрій запросив Ольгу на прогулянку. Вони гуляли уздовж річки, де вода мерехтіла в світлі місяця. Раптом він зупинився і обережно торкнувся її руки. «Мені здається, що ти зовсім не знаєш, яка ти красива», – прошепотів він. Він нахилився до неї, торкнувшись її волосся. Його руки ковзнули їй на плечі, а потім обережно обійняли. Ольга відчула тепло його долонь і легке дихання біля вуха. «Ти варта захоплення», – додав він, і його голос звучав щиро. Цей момент став для Ольги переломним. Вона зрозуміла, що її жіночність і краса – це подарунок, а не недолік. Коли вони підійшли до мосту, Андрій несподівано зупинився і сказав: «Є щось особливе в цій тиші. Ти ніколи не відчувала, що тиша дає більше відповідей, ніж слова». Ольга задумалася. Їй дійсно подобалася ця прогулянка, але її бентежила одна думка. Нарешті вона зважилася запитати: «Чому ти так ставишся до мене? Інші чоловіки завжди дивляться на мене зовсім інакше». Андрій трохи помовчав і відповів: «Бо я бачу людину, а не тіло. Твоя зовнішність прекрасна, але це лише обгортка. Головне те, що всередині. І мені цікаво пізнати тебе». Під час зустрічей Андрій уважно слухав Ольгу, ставлячи несподівані запитання. «А чому ти так ховаєшся за цим одягом?» Ольга зніяковіла, але вирішила відповісти чесно. «Знаєш, коли все твоє життя люди бачать лише твої форми, це стає обтяжливим. Я хочу, щоб мене бачили як людину, а не просто як жінку». Вона замовкла, не наважуючись договорити.
Андрій з усмішкою підбадьорив її. І ти думаєш, що приховування змінить це? Ольго, твоя сила не в тому, що ти щось приховуєш, а в тому, що ти можеш пишатися собою. Повернувшись додому після чергової зустрічі з Андрієм, Ольга зупинилася перед дзеркалом. Вона уважно вдивлялася в своє відображення, помічаючи те, що раніше завжди намагалася ігнорувати. Її великі груди, які колись здавалися їй лише джерелом незручності, тепер викликали інші емоції. Може, він правий. Прошепотіла вона, торкаючись своєї ключиці. Може, це не тягар, а подарунок. Вперше за довгий час вона дозволила собі побачити у своєму тілі щось більше, ніж просто у недоліки. Ольга згадала слова Андрія про прийняття себе, і щось у її серці почало змінюватися. Вона зрозуміла, що любов до себе – це перший крок до справжньої свободи. Минуло кілька років. Ольга вже не працювала в бібліотеці, але зустріч із Андрієм залишила незабутній слід у її житті. Вона почала брати участь у тренінгах для жінок, які соромляться своєї зовнішності, розповідала їм про власний досвід і вчила приймати себе такими, якими вони є. Вона тримала дзеркало від Андрія у своєму кабінеті як нагадування про той момент, коли все змінилося. Іноді їй хотілося знову побачити його, але вона розуміла, що ця зустріч подарувала їй набагато більше, ніж просто приємні спогади. Вона подарувала їй впевненість і свободу бути собою. Андрій допоміг мені прийняти себе, закінчила Ольга свою розповідь. Але справжня робота почалася, коли я зрозуміла, що моя цінність не залежить від чиїхось слів. Аня задумалася, переварюючи почуте. «І що ви зробили далі?» – запитала вона. «Я почала ставитися до себе з повагою», – відповіла Ольга. «Кожна з нас унікальна. І якщо твоє тіло викликає захоплення, то нехай це буде твоєю перевагою, а не приводом для сумнівів». Ольга обережно торкнулася руки Ані. «Пам'ятай, мила, твої груди – це частина тебе. Вони не повинні викликати сором. Вони мають викликати гордість, тому що ти – особлива». Аня злегка усміхнулася. «Дякую, Ольго. Я спробую». «І правильно», – підморгнула Ольга. Історія, яку розповіла Ольга, залишилася в серці молодої дівчини. Вона зрозуміла, що самоприйняття – це ключ до внутрішньої гармонії. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію. Діліться своїми думками і підписуйтеся на канал, якщо хочете дізнатися більше про любов, красу і жіночу мудрість.